Без подарунків від Діда Мороза фонд соціального страхування не зможе закупити дитячі новорічні подарунки. Причина – брак грошей. Без солодощів залишиться 86 тисяч дітей. У фонді соцстрахування з тимчасової втрати працездатності пояснюють, цьогоріч на новорічні подарунки не передбачено коштів. Це пов'язано зі зменшенням страхового тарифу та витратної системи бюджету фонду, передусім через складну ситуацію в Україні. Рішення ухвалювалося на центральному рівні у Києві. Стаття ця залишилася в бюджеті, але коштів по ній не передбачено. Тут вибираємо ми між тим, або своєчасно забезпечити наші основні виплати, це матеріальне забезпечення в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, або, скажімо так, закуповувати новорічні подарунки. Час нелегкий, в тому числі і для фонду.